Як у Китаї відзначають День холостяка? Для чого німці вирядилися у костюми блазнів, а марокканські активісти – у жіночі вбрання? Про це та інше у нашому огляді. Незвичайну акцію вшанували пам'ять загиблих у Першій світовій війні в Північній Ірландії. До сторіччя від її закінчення на піску одного з пляжів створили портрет солдата. Він народився в сусідньому селі, пішов на фронт і загинув у 22-річному віці. Подібні зображення мають з'явитися і на інших британських пляжах. 100 років відновлення незалежності відзначає Польща. Державні урочистості відбулися по всій країні. Варшава потонула в біло-червоних кольорах національного прапора. Після військового параду центром столиці пройшла багатотисячна святкова хода. Попри всі намагання влади завадити, участь у ній взяли й націоналісти. Раніше їхні акції нерідко закінчувалися сутичками з поліцією. Однак цього разу протистояння вдалося уникнути. Веселощі, музика, чудернацькі вбрання і нескінченні потоки пива. Рівно об 11:11 німецький кельн поринув у традиційний карнавал. Його проводять до дня шанованого в цих краях Святого Мартіна, покровителя бідних, біженців, пастухів, виноградарів та мірошників. Цього року свято припало на вихідний, тож центр міста заполонили десятки тисяч місцевих жителів і туристів. Поштовхалися до схочу. Курсанти Національної академії оборони Японії зійшлися в традиційному змаганні ботаоші або завали палю. Його суть полягає в тому, що команди повинні нахилити триметрового стовпа суперника на 45 градусів до землі. При цьому половина гравців захищає свою територію, а інша штурмує. Традиційно учасники не використовують якогось особливого захисного спорядження, тож тяжкі травми не рідкість. Та цього разу минулися без постраждалих. Вуличний театр проти насильства над жінками. Так марокканські активісти намагаються привернути увагу до проблеми дискримінації та знущання з представниць слабкої статі в країні. У вересні в Марокко ухвалили закон, що передбачає кримінальне покарання за сексуальні домагання та розпусні дії проти жінок. Тепер активісти намагаються розповісти про нього широкому загалу та змінити свідомість патріархального населення. Самотні серця – двигун торгівлі. Китай шаленіє від розпродажів до Дня холостяків. Лише за перші хвилини дії знижок найбільші інтернет-платформи отримали мільярдний прибуток. Скільки заробили за добу, поки невідомо. Але минулорічний рекорд у понад 25 мільярдів доларів уже побили. Свято і такий спосіб його відзначати вигадали кілька років тому. Воно швидко прижилося, і тепер багато хто цілий рік відкладає гроші, аби придбати все необхідне саме 11 листопада.